Що робити, якщо собака гавкає на всіх і все? От у дворі чи вдома на людей, які приходять? Гавки – це є спосіб спілкування. Собаки гавкають, коли хочуть попередити нас чи інших собак про небезпеку, так? Тому треба точно знати, чому ж все-таки собака гавкає. Якщо ви розумієте, що собака гавкає, бо почула якісь дивні звуки, чи якісь дивні запахи, чи щось дивне побачила, то це і нормальною поведінкою. Ви можете відівчати собаку, забороняти їй гавкати і навчити її команду тихо. Так? Тобто будь тихо, і ти отримуєш смаколик. Так? Але собака не може жити, не гавкаючи взагалі. Ну і якщо ви її вчите команду тихо, то ви не можете ігнорувати те, що собака гавкає. Так? Тому в цьому випадку бажано навчити собаку дві команди. Перша команда – це її голос. Угу. Так? Тобто собака гавкає по вашій команді, ну і друга команда – це тихо. Таким чином, час від часу ви даєте собаці можливість випустити свого роду пар, так, погавкати. Угу. Тобто голос – гав, голос – гав, голос – гав. І собака так по команді говорить свого роду. Так? Тоді їй простіше бути тихо, коли не потрібно, так, і по команді тихо собака перестає гавкати абсолютно спокійно. Собака може ще гавкати, тому що собаці може бути страшно. Це ще такий момент, на який треба зважати. То, можливо, собака чогось боїться, людей, наприклад, так? І коли собака гавкає, людина хотіла її погладити, собака гав-гав-гав, людина забирає руки. І собака розуміє, що вона не хоче, щоб людина її чіпалася, і тим, що вона гавкнула, вона людину відігнала. Вона добилася свого, людина її не чіпає. Така поведінка закріпляється, і собака, боячись людей, починає на всіх людей гавкати. Так само може боятися собак, гавкати на собак. Так? Тобто це є страх. З цим треба поступово працювати. Тобто ви поступово привчаєте собаку, що дотики – це не страшно. Дотики чужих людей – це не страшно. Ви повинні хвалити собаку за те, що чужа людина її торкається. Ну і все. Поступово ваша собака звикне, тому що вийде як дотик людини, дорівнює смаколик. Смаколик – це позитив. І цей позитив зі смаколика перенесеться потім на дотики людей. Собака звикає, вона вже отримує задоволення від того, що люди її торкаються. Так? Угу. З собаками, відповідно, потрібно все-таки вибирати хороших вихованих собак, спокійних, так? І знайомити поступово вашу собаку, щоб вона звикла до спілкування. Вони вчаться мові спілкування одне в одного. Так само, не спілкуючись, вони цю мову забувають. Потім знову можуть навчитися її заново. Третій момент – це собака може гавкотом просто привертати до себе увагу. Якщо ви ігноруєте собаку, вона прийшла, погавкала, ви починаєте з нею бавитися. Погодьтесь, що людині дуже важко проігнорувати собаку, яка постійно гавкає. Тому собака знає, що гавкотом може викінчити ласощі, гавкотом може добитися того, що з нею будуть бавитися, гавкотом може добитися, що візьмуть на ручки, ну і так далі. Якщо собака говорить гав і отримує те, що вона хоче, вона буде гавкати частіше. Угу. Тобто тут знову ж таки ми можемо навчити собаку команду голос, команду тихо, але ця ситуація говорить нам про те, що собака не доотримує розумових навантажень. Так? Тобто потрібно з собакою все-таки займатися. Вчіть собаку якимось, якщо люди не люблять команди, можна навчити собаку якісь цікаві трюки і показувати ці трюки гостям, коли вони приходять, чи друзям, знайомим. Всі будуть в захваті, і собака від цього теж буде щаслива. Угу. Бо її всі хвалять, і вона сама красива і молодець. Це як маленька дитина, яка розказала вірш, всі похвалили. А добре, далі собака бігає за машинами в дворі, так? Це було питання теж. Я розумію, напевно, що машина їде, так, і собака супроводжує її і гавкає на машину. Тобто, ну тут виникає небезпека того, що собака може попасти просто під колеса. Тобто, як відівчити її гавкати на машині? Собака не буде просто так робити якусь дію. Для чогось вона і робить. Якщо собака бігає за машинами, то, по-перше, вона не доотримує фізичних навантажень. Можливо, вона сидить в дворі, вона не гуляє, вона не бігає, вона не бавиться. Бігаючи за машинами, вона отримує фізичне навантаження, вона стомлюється, викидає зайву енергію, так? Угу. Друге – це є емоції. Якщо собака гуляє, спілкується з собі подібними, бавиться з господарем, ну, плюс дресура, вона отримує все-таки якісь емоції. Бо від ігор це є якісь там доганяння, втікання. Собака має емоційне навантаження, або якщо вона гуляє, нюхає щось, там ворог якийсь, що зразу собака там гарчить, так? Або якийсь друг, хто пищить і хвостом швиляє. Так? Тобто це є емоції. Емоційне навантаження в собаки повинно бути. Доганяючи машину, собака теж злиться, і вона викидає оцю злість.
Тобто це емоції, які собака недоотримує. І плюс, якщо це ще й собака, яка охоронної породи, то вона відповідно отримує свою пряму, вона охороняє територію, вона виконує свою пряму функцію. І собака від цього отримує шалене задоволення, тому що вона виконала свою роботу. Вона побігла, погавкала за машиною, і машина втекла. Так бачить цю ситуацію собака. Ворог нападає, я гавкаю, ворог втікає. Все. Тому з точки зору собаки це дуже хороша, дуже правильна поведінка, вона не розуміє, чому господарю це не подобається. В даному випадку собаці потрібно відкоригувати трохи життя, тобто фізичне навантаження, додати емоційне навантаження. Плюс просто заборонити собаці, це є природній інстинкт здоганяння здобичі. Так? Тобто вона полює за цією машиною. Просто заборонити собаці це робити буде вкрай складно. Собака просто отримає сильний стрес і почне потім робити якусь іншу деструктивну поведінку. То однозначно. Тому бажано собаку навчити якимось базовим командам, наприклад, навіть ту ж просту команду до мене, відпрацювати її. І при машинах просто відкликати собаку до себе. Або навчити її місце і відправляти її на місце. Так? Відповідно, вихвалити собаку за виконання команди. І в випадку, якщо собака буде не виконувати цю команду і буде бігати за машинами, ви маєте, ну ви можете її тоді покарати. Тоді зрозуміло, за що ви її караєте. Тобто не за якийсь інстинкт, так? І те, що собака задовільняє свої інстинктивні потреби, а за те, що вона не виконує команду, так?